Пані панове, запрошуємо усіх з великим задоволенням на перегляд останнього четвертого поєдинку вечора між представниками бронзової бізнес-ліги. Несвітковський віддає чудову передачу, вихід 2-1, потрібно зараз забивати. Гринчишин перехитрив Дубанича, пас Остащук. Потрібно прошити цю стінку, Вітковський віддає передачу. Ваврів, рикошет, Ліфінський, дев'ятку. Тут пощастило Ліфінському, що він не повівся на помилка. Степанчук. До речі, зараз один Степанчуків лише на майданчик. Мова йде понивши Володимира Єсаєнка. Прикра передача. Вихід на воротаря Мазур. Не влучка, невеликий футбол. Викидання вперед, ударна позиція, потрібно зараз забивати. Гол! Назарій Пеняга відзначається. Ось що значить змінити номер на футбол. Спочатку. Приведення ліворуч. Єрема Филипчук. Удар. Ще одна спроба. Потрібно забивати. 2-0. Браво. Ось тут. Команди Грім. Переведення на Гука. Той може прострілювати раніше. Удар. Немає голу. А чи не було? Гріком на фоні того ж таки Данила Борисовського. Вихід навіть Ісаєнко. Удар. Немає взяття вори. Блокуватиме швидше за все суперника. Чудова гра. І це мій епізод від Ярослава. Лівий. Досить непогано. На початку цього сезону виглядав. Не забував м'ячі врата. Супер. Передача на Дениса Дубанича. Закидання вперед. Є можливість удару по центру. Дуже спокійно грає. Панчук. Не стає адресатом. Вихід 3-1. Потрібно зараз забивати. Михайло Бродьок. Передача. Борисовський. Гол. Савка. Браво. Ну тут чудово все розіграло. Ось якщо би Адмірал так грав спочатку. Ось хлопці так раз по раз змінюється. Четвірками удар в ближній кут. Климочко. Коло грає Остащук. Тут же відбирають м'яч. Блакитно-чорній. Вихід 2-1. Потрібно зараз забувати. Удар! Гол! 4-0. Брав. Це зробив чітко Віктор Денисяк. Мінському Денису Дубаничу, Миколі Лівому, Володимиру Ісаєнку, Ярославу Гуку. Удар! Сей Василяк. Задоволений сьогоднішньою поразкою Копи. Удар! Не забивають гол. Жовто-чорт. Тону Микола Лівий, нам потрібно м'яч забити зараз Грому. Це стане ковтком свіжого повітря. Не забивай. На Остащука Дубанич. Вихід 2-1. Потрібно зараз забивати. Лівий. Дубанич. Удар! Гол! Прошиває Денис суперника. Ну нарешті. 4-1. Інтрига буде жити. Остащук, перед ним чимало простору. На лівому фланзі Гук. Остащук з лівої не забиває, стійка. Ярослав Гук прийшов на допомогу. Остащук, лівий удар, немає взяття воріт. 13. Міг пробити з цієї позиції. Передача, удар від лівого. Гол! 4-2. Браво. Зараз Денис Дубанич. Забирає м'яч у руки. Пане Чугу, раніше віддавай ж мені передачу. У нас була перевага. Знову Денис, ударна позиція. Пробиває, немає за тим річчим. Слава Гука. Можна перевести на протилежну сторону. Василик з правої у стійку влучає Климов. Пробували зіграти на п'ятого гравці Грому, а тоді перспективи були дещо більшими. Передача лівий! Ая, у свого, аби чужі боялися, пусті ворота. Індивідуальна майстерність на хорошу. Пале футболіста Адмірал. Передача поміж ніг, Липовий, пусті ворота, гол, 5-2, ну все. На цьому звучить сирена. Вітаємо Адмірал з... Ну, підтримуйте наші Збройні Сили України. Частіше обіймайте своїх рідних. До зустрічі.